Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. І спершу коротко про такі теми. Пам'ятний знак захисникам України відкрили на території Хмельницького військового шпиталю. Щорічна експозиція дитячих робіт «Палітра настрою» відкрилась сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Півсотні спортсменів з Хмельницького та Старокостянтинова здобули 85 нагород чемпіонату України з козацького двобою. Пам'ятний знак захисникам України відкрили на території Хмельницького військового шпиталю. Меморіальний знак у вигляді каменю з пам'ятною дошкою створили за 2 місяці. На це витратили майже 50 тисяч гривень. Більше про відкриття пам'ятного знаку розповість моя колега Ірина Хижа. Цей пам'ятний знак встановили навпроти приймального відділення Хмельницького військового шпиталю. Це камінь і меморіальна дошка. На ній написано «Слава патріотам, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України». Під час нашої роботи виникла така ідея, що цей пам'ятний знак повинен вшановувати не тільки тих, хто загинув і колись боровся за незалежність свободу нашої країни, але також ми присвятили його і тим, хто сьогодні розбудовує нашу країну, хто вчить наших дітей, наші рідні, чудові українській мові, хто піднімає економіку нашої країни, зміцнюється нашу державу, хто зі зброєю в руках захищає батьківщину, хто зміцнює нашу духовність нашим духовним отцям, які виборюють право Україні мати помісну незалежну українську церкву. Пам'ятний знак виготовляли у Хмельницькому упродовж 2 місяців. Витратили на це майже 50 тисяч гривень. Робили все складчину. Камінь привезений був з нашого кар'єру, мармуру, гранітом його обложили наші підприємці, бетонували військовослужбовці нашої військової частини, оздоблювали волонтери, ставили флагшток всі разом наші військовослужбовці нашої частини. Виконуючи обов'язки керівника обласного центру допомоги учасникам АТО Володимир Шрубковський каже, встановлення знаку – прояв поваги громадян до тих, хто боронить державу. Поки живе пам'ять про людину, доти вона жива. І фактично ми не маємо жодного морального права забути всіх тих наших хлопців, всіх наших побратимів, які віддали своє життя, віддали своє здоров'я, час, захищаючи нашу неньку Україну. Пам'ятний стан ми сьогодні відкрити для хлопців наших, які загинули. Станом на сьогодні у нас в області ця цифра вже перейшла за 200 чоловік. За останніми фактичними даними, ця цифра була 234 чоловіка. Це ті, які загинули на території області, ті, які поховані, і ті, які віддали своє життя за незалежність України. Усіх загиблих під час бойових дій на сході країни вшанували хвилиною мовчання. Після цього відбулося покладання квітів до пам'ятного знаку. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ірина Хижа, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Нових керівників територіальних громад обиратимуть у Хмельницькій області. Про це повідомив голова обласного осередку, Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, 23 грудня у Білогірському, Славутському та Теофіпольському районах пройдуть вибори на посаду сільського голови та депутатів селищної ради. Прийнято рішення про вибори в Хмельницькій області в 3 територіальних громадах. Це в Білогірському районі, Ямпільська селищна територіальна громада. Будуть вибори селищного голови громади і селищної ради об'єднаної територіальної громади. В Славутському районі Улашанівська сільська рада, менше не сільська, об'єднана територіальна громада сільська. Будуть вибори сільського голови об'єднаної територіальної громади Улашанівської і вибори депутатів сільської ради об'єднаної територіальної громади. І в Теофіпольському районі Новоставецька об'єднана сільська рада. Теж будуть вибори голови і депутатів сільської об'єднаної територіальної громади. Юрій Ануфрієв додав, на Хмельниччині сформовані не усі тергромади. За перспективним планом формування території громад області, їх має бути 62. Наразі сформовано 41.
Наше зовсім практично не створені територіальні громади в Старокостянтинівському районі, там дуже мало охоплено. Ну і ще в багатьох районах ще не вирішили жителі населених пунктів, до якої громади їм приєднатися, чи яку громаду їм створити. Тому процес буде продовжуватися і після нового року. Центральна виборча комісія тільки призначає вибори. Далі створюються територіальні виборчі комісії в кожній з цих громад, які я назвав. І ці територіальні комісії будуть проводити вибори, вони будуть створювати дільниці, будуть займатися організаційним процесом, і тим займаються місцеві ради і адміністрації. Самою технічною роботою, а самою роботою безпосередньо вибори займаються територіальні виборчі комісії. 45-річний чоловік під час пожежі загинув у Хмельницькому. Це сталося вчора близько 17-ї години. Як повідомив начальник чергової зміни обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олег Криворучко, на вулиці Глінки в обласному центрі загорілась літня кухня. Ймовірною причиною пожежі, каже Олег Криворучко, стала необережність під час паління. Під час прибуття до місця виклику за адресою вулиця Глінка, 1, було встановлено, що з вікон літньої кухні йде дим. В процесі проведення розвідки та гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка. Пожежа була ліквідована на тій площі, яка була до прибуття пожежних підрозділів. Щорічна експозиція дитячих робіт «Палітра настрою» відкрилась сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Тут випускники спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 27 імені Дмитра Іваха представляють випускні роботи. На виставці представлено 30 робіт випускників 2017 року. Деталі у сюжеті Анастасії Олексюк. Викладачка мистецьких дисциплін спеціалізованої школи номер 27 Марія Крамар 15 років допомагає учням створювати художні роботи. Ідея об'єднати їх у підсумкову виставку «Палітра настрою» з'явилася 8 років тому. Протягом навчання в нашій школі учні знайомляться з різними техніками, матеріалами, інструментами для роботи і так далі. Тобто, починаючи з першого класу, вони вивчають живопис, малюнок, композицію, декоративно-житкове мистецтво. І потім всі свої знання, вміння та навики вони вкладають в випускну творчу роботу. Ми виготовляємо роботу, вони висять у нас на стінах школи. Нашу школу ще позаочі називають школа-галерея. На виставці представлені понад 15 різних художніх стилів. Від малюнку олівцем до створення скульптур із пластикових пляшок. На виготовлення однієї роботи учні витрачають від декількох днів до декількох місяців. Діти визначаються з темою. Я їм допомагаю вибрати техніку, тому що є техніки дороговартісні, є техніки, які прості у виконанні, і недорогі матеріали. І десь після зимових канікул ми приступаємо до виконання випускної роботи. Частина дітей ще думає, частина вже починає працювати. Допомагаю по мірі можливості, кому потрібно, порадую, кому потрібно. Беру пензлика в руки і малюю разом з ними. Разом зі своїми колегами випускниця Хмельницького музичного училища Ірина Болюх виконувала композиції Чайковського та Шилера. Мелодії обирала під роботи, представлені на виставці. Сьогодні ви бачили концерт представниці струнного відділу. Це були дівчата другий і третій курс. Гумореска в нас була сьогодні грайлива, весела, от пожвавлена, якраз під сьогоднішнє свято. Експозиція не має чіткої тематичної лінії, каже Марія Крамор, та зауважила, цьогоріч переважає космічна тематика. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Близько півсотні спортсменів з Хмельницького та Старокостянтинова здобули 85 нагород Чемпіонату України з козацького двобою в Києві. 32 золотих, 29 срібних та 24 бронзових. Вони виступали в усіх 7 версіях козацького двобою, повідомив тренер Хмельницької підготовчо-міліцейської спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. Це технічний комплекс зі зброєю та без неї, забава бій за правилами легкого контакту, який вимагає швидкості, борня 3 класів від дозованого контакту до повного, де спортсмени застосовують киткову техніку, задушливі та больові прийоми. За словами Гарія Осідлевича, кожна версія вимагала специфічної підготовки.
Ми до цих змагань готувалися дуже ретельно. З вересня вся увага приділялася підготовці до цих змагань, так як чемпіонат з козацького двобою відрізняється великою кількістю версій, і наша школа обрала найважчий шлях. Ми виступали у всіх практично версіях. Хочу відзначити двох наших дівчаток: Єлизавету Осідлевич, яка посіла 4 перших місця, та 1/3, а також Аню Самсонову. Вона має 2 золота і 3 срібла. Це найкращий результат на цьому чемпіонаті України. Гаррі Осідлевич також брав участь у змаганнях. Один із його виступів ви зараз бачите. Він виконував технічний комплекс справ зі зброєю та без неї. Я виступав серед ветеранів спорту майстрів, і, на превеликий жаль, я був такий один в Україні. Не було жодного суперника, але я знав, що за мною мої вихованці, тому старався виступити добре. Нагадаю, у чемпіонаті України з козацького двобою брали участь понад 600 спортсменів. Перемогою 2-0 завершився 6-й тур дитячої футбольної ліги України поміж юнацькими командами першої ліги. Команда «Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 Ю-15» зустрічалася із львівським «Динамо». Подробиці у сюжеті. Шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України серед юнаків 2004-2005 року народження відбувається тут, у Хмельницькому, на полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Зустрічається місцева команда та гості – львівське «Динамо». Відкрили рахунок на початку першого тайму гравці Хмельницької ДЮСШ-1. Цей гол ви зараз бачите. У другому таймі хмельничани забили ще одного. Львів'яни 4 рази були близькі до гола та припускалися помилок, каже їхній тренер Павло Пронь. Бачили не фарт, який спіткає вже нас кілька матчів. Забили 4 гола з офсайду, не забили пенальті, ну це ясно. Дійсно, помилки, да, 2 гола, 2 наші помилки. Турнірне становище обох команд у групі до цієї зустрічі було приблизно однакове, посередині з 10 команд. Перемога була потрібна обом, каже капітан команди Хмельницької ДЮСШ-1 Єгор Юлтуховський. Ці 3 очки були нам дуже потрібні, і ми мали перемагати в цій грі. Гра була тяжка, суперники були також не з легких, але наша команда грала, як ми грали за усю команду, кожен не за себе, а за команду, і ми перемогли. Тренери львівського «Динамо» кажуть, їхнім підопічним у цій зустрічі не пощастило. До цієї гри ми були чуть-чуть нижче середини турнірної таблиці. Були завдання, звісно, вигравати, так як на кожну гру. Але зараз ми переживаємо якусь таку чорну полосу загалом в команді. Тобто, що ми минулого сезону ми грали по старших, тобто ми грали по 2003-му, можна сказати, що результати були навіть кращі по старших дітях, ніж зараз. Тобто це треба вибиратися з цієї кризи, будемо працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Команда Хмельницької ДЮСШ-1 після перемоги над львівським «Динамо» посідає 3-є місце в групі. Команда Хмельницької ДЮСШ-1 Ю-17 після 6-го туру на 8-му місці після першої ліги. У цій лісі грають і 2 нетішинські команди «Еліта Буд». Вони теж мали черговий тур чемпіонату України дитячої футбольної ліги. Зустрічалися з новояворівською командою Львівської області «Янтар». 17-річні юнаки програли 0-1, і тепер їхнє турнірне становище – 6-е місце. 15-річні футболісти Нетішина виграли 3-1, і тепер команда посідає 4-е місце в групі. Ці змагання дають можливість нашим юним футболістам проявити себе для того, щоб в майбутньому представляти нашу Хмельницьку область в головній команді нашої області. Це Поділля Хмельницьке, яка приймає участь у змаганнях 2-ї футбольної ліги. Ну і надалі, якщо проявить себе краще, значить вони можуть брати участь і в змаганнях 1-ї, і навіть прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу. Нагадаю, в юнацьких змаганнях з футболу нашу область представляють 8 команд, із них 4 Хмельницького клубу «Поділля». У чемпіонаті області з футболу серед чоловічих команд визначились фіналісти змагань. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов каже, вони стали відомі після останніх зустрічей чемпіонату області. Вирішувалась доля команд, які братимуть участь і у фінальному матчі, і матчі за 3-є місце. Так, в Нетішині зустрічались команди «Енергетик» Миклуш Нетішин та Евеліна Ярмоленці.
матч закінчився в нічию 1-1. Команда «Енергетик Миклуш» набрала рівну кількість очок з Евеліною Ярмолинці, але в них краща різниця забитих і пропущених м'ячів. Саме цей додатковий показник і дав право команді з Нетішина брати участь у фінальному матчі. В іншій грі з'ясовували фіналіста команди «Промі Хмельницький» та «Перлина Поділля» Білогір'я. «Промі Хмельницький» забив два сухих м'ячі у ворота «Перлини» і теж братиме участь у фінальній матчі першої ліги чемпіонату Хмельницької області. За словами Миколи Кузнєцова, за третє місце чемпіонату області гратимуть Евеліна з Ярмолинців та лісівник Шепетівки. Зустрічі планують провести в наступні вихідні. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!